сьогодні понад 7 гігават встановлених потужностей в Україні в галузі сонячної енергетики. За нашим прогнозом, зростання в цьому році плюс 6-7%, тобто це як мінімум половина гігават буде додано в нових проєктах. І я думаю, що горизонт до 2013 року однозначно це буде мінімум 3-4% щороку буде додаватись нових потужностей. Причому найбільш активно будуть розвиватися домашні станції і станції, які спрямовані на власне споживання. Це будуть і комерційні структури будуватись, і великі компанії. Сьогодні в Україні склалися досить неприятливі умови. Є певна заборгованість по виплаті зеленого тарифу, хоча держава гарантувала в повному обсязі до 2030 року. Є певні ініціативи, які трохи псують настрій і поточним інвесторам, і потенційним інвесторам. Проте загально-глобальний тренд декарбонізації економіки говорить про одне, що які б не були зараз тимчасові турбулентності на українському ринку, українська економіка, українські промислові компанії, енергетика прийдуть до того, що проекти будуть розвиватись без зеленого тарифу, щоб генерувати зелену електроенергію, яка буде складовою виробництва тої чи іншої продукції, тому що це буде єдиним квитком на зовнішні ринки. Вся продукція будь-якого типу, яка буде вироблятися за рахунок так званої брудної енергетики, вона буде непрохідна. Це стосується всіх країн, це стосується в тому числі України. Тому перспективи дуже класні. Головне питання – це балансування системи, тому що сонячна енергетика чи інші сегменти, вони потребують додаткового балансування. Першим кроком має стати це прийняття повноцінного законодавства для стимулювання розвитку сегменту energy storage. Це буде дуже класним компонентом і дуже потужним драйвером для нового етапу розвитку галузі. І, безумовно, треба також запустити законодавство, пов'язане з так званим net metering. Це коли можна ставити сонячні електростанції на дах, споживати і залишки, надлишки виробництва автоматично продавати в мережу. Це ця модель, яка є дуже класним драйвером, каталізатором росту в Німеччині, в США та інших країнах. Це два ключових драйвери, два ключових моменти, які має зробити держава, тому що вона створить повноцінний ринок. Ринок, робочі місця, нові потоки податків. Тобто це не благодійний проєкт, це реально драйвер для запуску повноцінного ринку і оздоровлення економіки загалом. Більшість в Україні сприймає цей ринок як якийсь дотаційний, дорога іграшка для бідної країни, держава доплачує за розвиток. Ми хочемо показати, що є багато ніж, напрямків і глобальних трендів, які говорять про те, що відновлювальна енергетика, сонячна енергетика, вони найдешевші. І вони практично вже не потребують будь-якої підтримки, тому що ринок розвивається вже сам по собі. І цей тренд буде тільки підсилюватись найближчим часом. І це головна теза нашого заходу CSolar 2021.